Дієслово. Чат-бот у допомогу молоді для підвищення впевненості та віри в себе запустили в Ужгороді. Це ініціатива Закарпатської молодіжної ради. Унікальний, тобто це розробка чат-боту, це більше така технічна частина самого проекту. Там 90% проєктів, які реалізовують інші команди апшифтерів, вони спрямовані в тому чи іншому мірі, на там задоволення якихось спортивних проблем, проблем пов'язаних з охороною здоров'я, навчальних, освітніх, там проблем комунікації і так далі. Цей проєкт він спрямований на таку ментальну підтримку самовпевненості і підвищення самооцінки через додаток і через чат-бот. Долучилися до реалізації ідеї команда «Мацурики» спільно зі студентами Ужгородського національного університету. Кажуть, назва виникла, аби спонукати до дії через комунікацію з людьми. Чим буде корисний? Він спрямований на проблематику скутості молоді, тобто якщо людина боїться там публічних виступів, боїться вступати в комунікацію з незнайомими людьми, боїться захищати свою думку, то відповідно вона не зможе повноцінно використовувати всі можливості, які в неї є. Тому ми зробили чат-бот, у ньому різні завдання на саме подолання соціальної тривоги. Тобто спробувати себе в незручних ситуаціях, подолати свої страхи, подолати те, що тебе стримує. У вільному доступі 56 завдань, які попередньо розроблені спільно з психологами та випробувані на людях. Найважче, кажуть розробники, далася технічна частина. Ми зрозуміли, скільки можливостей можна створювати для молоді і отримувати самому. І насправді, наскільки важливий командний дух, тому що ми за цей час ще більше навчилися працювати разом, чути одне одного. І ми насправді дуже вдячні за це і щасливі, що нам це вдалося зробити. Втілити у життя проєкт закарпатській молоді вдалося у рамках програми «Апшифт Україна». Врахуванням того, що в мене трохи є досвіду в цій програмі, я вже з трьома командою працюю, то з цією, мабуть, працювати було найпростіше, тому що вони найбільш досвідчені, найбільш підготовлені, тому що взагалі в «Апшифті» приймає участь молодь від 14 до 24 років, а це команда 20+. Тобто вони вже всі в тій категорії, коли вони досить обізнано приймають рішення, реалізують. Вони були дуже самостійні. З ними дуже класно і приємно було працювати, тому що вони самостійні. Вони брали і вони робили. І зробили класно. Презентували чат-бот урочисто в малій залі ректорату УЖНУ. Не тільки розказали, а й показали, як користуватися ним на користь молоді.